Христос Воскрес! Дорогі в Христі, в завершальній частині молебня до Пресвятої Богородиці ми з вірою і з чітким усвідомленням, розумінням того, до кого ми звертаємося, промовляємо слова «Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зутління Бога Слово породила, сущу Богородицю, тобто справжню Богородицю, Тебе величаємо». Ці слова означають, що ми прославляємо Марію в особливий спосіб, бо розуміємо, ким вона є для нас і для цілого світу. Особливо в почитанні Богородиці ми можемо побачити, як віра церкви, навчання Святого Письма поєднується на практиці. Тому що тільки коли ми можемо об'єднати ці всі процеси, ми зможемо побачити, що в історії спасіння Марія не лише почитається як та, яка є визначна особа, яка є лише свята особа. Але властиво, що вона співдіє в історії спасіння людського цілого роду, а також кожного з нас, зокрема. І ці слова, ми маємо походження їх з 8 століття Космою Маюмським, який написав їх, і ми їх промовляємо під час Великої Страсної П'ятниці, це є 6 Ірмос. Властиво, в цих словах ми бачимо, що Марія перевершує не те, що людей, але перевершує в своїй святості ангелів, серафимів, херувимів, які найближчі до Бога, що Його прославляють. І тому Матір Церква нам показує через певний такий вид, який називається типологія Христа у відношенні до Марії. Що це означає? Як люд Божий, ізраїльський народ, перейшов через пустелю, щоб отримати це спасіння і увійти в обіцяну землю і дочекався приходу Спасителя, так і Марія також в певний спосіб, вона співдіє цій історії спасіння, тому що вона прийняла Бога в своє життя. І властиво, як Ісус Христос, Отцями Церкви, є названий, що Він є новий Адам, через якого походить нове життя для всіх нас, і через подію смерті і воскресіння Ісуса Христа розпочинається нова доба творіння. Так і Марія в порівнянні з Євою, яка є, отже ж, Єва, Марія є новою Євою, через згоду якої приходить до нас життя. Тому догма непорочного зачаття, яку проголосив Папа Пій IX в 1854 році, нам ще раз стверджує, що Марія є вільна від будь-якого гріха, від усіх гріхів. Це нас навчає і святий Іриней Іліонський, і святий Полікарп, і багато отців церкви. Також ми бачимо в події непорочного зачаття Пречистої Марії особливу роль батьків Йокима і Анни в події Різдва Пресвятої Богородиці, тобто її народження, приходу у світ, ми зможемо для себе відчитати так зване вже прото-Євангеліє. Бо Євангеліє, тобто добра новина, це Господь нам її сповіщає, що Бог прийшов і навідався до кожного з нас. І нам подає надію на життя вічне. Ще Христос народився, але приходить у світ Марія. В цьому місяці ми її в особливий спосіб почитаємо. І вже її чи непорочне зачаття, чи її Різдво, тобто день народження, прихід у світ, вже для нас є перед відчуття цієї великої радості приходу Христа Спасителя, який звільняє все людство від гріха і дає нам запоруку вічного життя і спасіння. Тому завжди з великою пошаною, з великим довір'ям і впевненістю звертаємося до Пречистої Марії, щоб відчувати її завжди близькість в нашому житті. І те, що вона для нас є близькою, дорогою, ми її величаємо, ми аналізуємо її життя і прагнемо згідно того, як Марія. В різних обставинах, в яких вона знаходилася, і радісних, і водночас сумних, коли це був хрест, вона завжди була з Господом. І це для нас є певна дорога до життя, до спасіння і до виконання волі Божої.